Любомир Хруник розповідає, частково втратив зір в дитинстві через ускладнення після грипу. З 2011-го зір погіршився і зараз чоловік майже не бачить. Працює заступником директора із соціальних питань навчально-виробничого підприємства Українського товариства сліпих. Любомир Хруник каже, навчився обходитися без зору. Він заходить у магазин неподалік його роботи показати, чи зручно там незрячій людині купувати їжу. Я питаю, чи є те, чи інше. І продавець відгукується, відпускає. Тут нема проблем. Тут прекрасно, людина орієнтується незряче. І дівчатка, які обслуговують отут у цьому магазині, вони дуже ввічливі. І відгукуються, бачать, коли незряча людина заходить, вони самі питають, що вам потрібно. Ну і ми тоді просимо, чи у вас є той чи інший продукт. Є, будь ласка. Достатньо багато людей таких приходить, ми з розумінням ставимося, відповідно, ну, ми розуміємо, що людина незряча, ми подаємо все в руки, віддаємо товар, те, що вони хочуть, ми докладно пояснюємо, що ми даємо, яка продукція в нас є, і ну, без проблем відпускаємо таких людей, здачу віддаємо прямо в руки, все пакуємо в пакетик, щоб людям було зручно і комфортно. Любомир Хруник веде нас до вулиці Миколинецька, що у Великій Березовиці. Цю дорогу його співробітники із порушенням зору переходять, щоб дійти на роботу. Коли люди доїжджають до роботи на підприємство, завдячуючи органам самоврядування, тут поставлений звуковий світофор. Незряча людина може натиснути кнопочку, і вона відчуває, коли йде сигнал, що можна перейти дорогу. Коли людина перейшла дорогу, завдячуючи звуковому світофору, їй потрібно дійти до підприємства. І отут вона починає розгублюватись, тому що немає направляючого турнікету, який би міг допомогти самостійно незрячій людині пройти до дороги, повернути направо і йти до праці на підприємство. Тут цього немає, на жаль, ще. До повороту на вулицю Гагаріна. Любомир Хруник прямує до підприємства, на якому працює. Чоловік каже, на тротуарах ями. Незрячим людям ходити тут незручно, навіть за допомогою білої тростини. Отут якби нам ото зробили від зупинки ту орієнтацію маленьку сюди. А ця частина дороги до підприємства – польова. Перерили в зв'язку з тим, що огороди, трактори різні і так далі. І тут, бачите, нам, як то кажуть, зіпсували цю доріжку. Чоловік каже, однією із найбільших проблем незрячих жителів Тернополя є те, що їм важко знайти роботу. Підприємство, на якому працює Любомир Хруник, діє з 1970 року. Тут надавали трудову та медичну реабілітацію незрячим. Люди виробляли упаковки для товарів для різних виробництв. Спочатку працювало 350 людей. На сьогодні їх залишилося близько 60, адже наразі замовлень підприємство немає. Упаковки для продукції виробники купують у більш сучасних підприємств, каже Любомир Хруник, бо там за допомогою нової техніки упаковки виготовляють дешевші. Крім того, багато людей не можуть працювати на цьому підприємстві через те, що сюди важко дістатися. Ми виживаємо, хотіли би зберегти це одне підприємство в області, щоб цим незрячим було де спілкуватись, де проводити час і хоч заробити на той шматок хліба, оскільки пенсії є не дуже великі. Звертаємося із сигналом СОС. Поможіть. Просимо, щоб хоч частину якого-то замовлення не дуже вже обідніли наші роботодавці, якщо б світу пониці, бідному сорочка, той на 5% дав замовлення, інші і так далі. Любомир Хруник каже, незрячі люди готові працювати. Потрібні лише замовлення. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.